Благодійний фонд «Клуб добродіїв» презентував результати всеукраїнського соціального дослідження «Підлітки та їхнє життя під час війни», що демонструє їхні тривоги, потреби та плани на майбутнє. Мета дослідження – краще зрозуміти українську молодь, аби розробити програми підтримки. Тож, якими питаннями переймаються українські діти та як війна вплинула на їхнє життя, розкажемо далі у сюжеті. Головна причина занепокоєння української молоді – це війна. Втім, 93% підлітків вірять у свої власні сили, і 70% вже визначилися, ким стануть у майбутньому. Однак довгострокові плани діти поки що не мають змоги будувати. Такі результати всеукраїнського соціального дослідження від клубу добродіїв. Соціологи опитали молодь від 13 до 19 років, а також провели 4 фокус-групи для дівчат та хлопців. Для того, щоб допомагати ефективно створювати проекти, сервіси, які будуть дійсно корисні підліткам і дітям, потрібно знати і чути їх. Є певні все одно проекції дорослих, є якісь уявлення, є якісь гіпотези, які можуть бути правильними, неправильними, наближеними або дуже далекими. Тому таке дослідження, воно дає розуміння такої бік-дати, великої кількості даних. Реалізувати такий складний проєкт допомогла незалежна гуманітарна організація «Plan International», що захищає та просуває права дітей у понад 75 країнах світу. Голова організації Мія Хаглунд-Хіла скаже, що такі дослідження необхідні, аби зрозуміти потреби підлітків. Вона зазначає, що міжнародні дискусії, присвячені відновленню України, не враховують думку молоді. Мета моєї організації – ми прагнемо працювати разом з молодими людьми, щоб переконатися, що вони матимуть краще майбутнє. Тож це дослідження стане фундаментом для планування наших програм. І ми також плануємо більш детально співпрацювати з молодими людьми. Але ця співпраця буде побудована на базі цього дослідження. За результатами дослідження виявили, що 81% молоді вважає батьків своєю опорою. 38% довіряють друзям і 28% військовим. Також 55% дітей хочуть бути схожими на батьків, 51% на військових і 30% на друзів. І все ж діти хотіли б, щоб дорослі щиро говорили про свої почуття і не боялись втратити свій авторитет, каже 16-річна Аня. Дорослим важко, і вони не знають, як комунікувати між собою. Як пояснити, що от мені важко? І це реальна проблема. Я б хотіла до всіх звернутися, будьте трошки відкритішими. Підлітки можеш допомогти, вони можуть підтримати, і не треба робити себе таких прям, я такий дорослий, такий крутий. От. Ось, типу, ми також можемо підтримати, ми також можемо обійняти, ми також можемо вислухати, і ми теж круті, так. Хвилює українських підлітків і власна освіта. 23% опитаних думають про вступ до університетів, іспити, проблеми з навчанням та відсутність мотивації. Ще 15% переймаються через відсутність офлайн-навчання, бо втомилися сидіти вдома. Діти, які там живуть в Запоріжжі, в Харкові, під постійними тривогами, бомбежками, всякими оцими штуками, якими ми в Києві там тільки частково чуємо, відчуваємо, а там вони кожен день, а вони кажуть, що ми хочемо ходити в школу, хочемо вчитися, хочемо спілкуватись з своїми однокласниками, школярами, друзями, да, то це нас здивувало і вразило найбільше. Молодь вірить у перемогу України. 86% опитаних бачать своє майбутнє лише на батьківщині, а 70% прагнуть і вчитися, і жити в Україні. Вражаючи, ми це побачили ще на якісній частині, коли діти говорили, що вони за кордон зараз близькі, вони його побачили, чи особистий досвід, або їх друзі за кордоном, але вони свідомо хочуть лишатися в країні. Такої ж думки наймолодший журналіст України, 12-річний Кирило Передріз з Покровська на Донеччині. Він не лише планує залишитись вдома, але й бачить свою місію у тому, щоб підтримати дух українців своєю роботою. У його доробку вже 120 інтерв'ю з політиками, журналістами та представниками шоу-бізнесу. Бачу себе в Україні. Іншого варіанту в мене просто немає, я не хочу, бо я маю бути корисний своїй країні, своєму там регіону, взагалі Україні я маю корисний бути. Майбутнє України – це от в моєму розумінні, навіть через років 5, Україна – це процвітаюча, сильна європейська країна.
90% підлітків мріють розвивати економіку та інфраструктуру, волонтерити та брати участь у соціальних ініціативах. А третина дітей на питання, куди б вони витратили мільйон доларів, відповіла – на ЗСУ. Крім того, 43% опитаних вже долучалися до волонтерства під час війни. Це дослідження – це певна проєкція нашого з вами майбутнього. Тому що через певну кількість років саме ці підлітки будуть вже працювати і займати позиції. Саме ці підлітки мають стати громадськими діячами, державними представниками. Саме вони будуть вести нашу країну далі. І ми маємо вже враховувати їх голос, ми маємо вже їм шерити певну відповідальність, і ми маємо вже сприймати їх як частину цього всього. Інформація про життя та мрії нашої молоді буде корисною для громадських та благодійних організацій, державного сектору, вчителів та, найголовніше, батьків. Детально ознайомитися з дослідженням може кожен охочий на сайті клубу добродіїв. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».